Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. По-перше, що відбувається в Україні, по-друге, куди ведуть країну, а по-третє, як би нас не завели туди, звідки країна вже не вийде ніколи. От про це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політиком, депутатом багатьох скликань, колишнім міністром внутрішніх справ України, колишнім екс-генпрокурором і військовослужбовцем ЗСУ Юрієм Луценком. Юрій, вітаю. Вітаю. Юрію, дивись, тема номер 1. Українська правда зробила велике розлоге інтерв'ю з Михайлом Федоровим. Скажу відверто, я чекав жорсткого, такого, знаєш, некомфортного інтерв'ю, а побачив теплу ванну. А що сталося? Бо, відверто, інтерв'ю Федорова відбулося перед анонсованим маршем картонок, такий марш спротиву. І тобі не здається, що це просто прогрів? Бо більше того, Федоров в цьому інтерв'ю сказав головне: я менеджер, я хочу залишатися в системі, я не йду в політику. І я просто зразу згадав, це просто серіал, я не йду в політику, ми просто знімаємо серіал. Тобі не нагадує це нічого? Воно не може не нагадувати, бо Федоров був від самого початку частиною команди З, яка хакнула країну. Давай згадаємо тоді історію. Звідки взявся Федоров? Взявся він із міста Запоріжжя, де в далекій юності у нього був невеличкий грішок, він продавав довірливим жінкам воду під виглядом засобу для похудання, за що попав під розслідування фінансового шахрайства. 2 його подільника сіли, а Михайло зробив висновки і організував солідну контору по SMM – Social Media Management, тобто управління соціальними мережами. І він ніколи не був і не є айтішником, хоча багато так думають. Він є спеціалістом по управлінню соціальними мережами. Він комунікує із покупцями, або з політиками, або з виборцями. Це він вміє, і в нього це виходить дуже класно. Саме тому йому на виборах була видана позиція, яка відповідала за ботів. Бігуси в 2019 році викинули розслідування, в якому наводили скрин, де Федоров просив гроші на ботів, щоб просувати незламний та потужний образ Зеленського. Да, у штабі Зеленського було декілька знакових фігур, які всі потім ми вже бачили щоденно. Серед них був і Михайло Федоров, який відповідав саме за це, за управління соціальними мережами, в тому числі через створення величезних ботоферм. Коли росіяни захопили Запорізьку атомну станцію, вони охеріли від того, що на території станції лежали десятки тисяч телефонів на полочках, і це є ботоферма, яка по сигналу з одного центру починає генерувати лайки, дописи, коменти тощо. От вони це захопили. Так само, як вони захопили ще одне приміщення, в якому були величезний майнінг, тобто та система, яка качає крипту. Все це було безкоштовно за рахунок дармової державної атомної електроенергії. Але це так, між іншим. Головне в тому, що функція Федорова у виборчому штабі, а потім функція міністра цифри Федорова у владі була дуже важливою для популістичної команди Зеленського. Він давав щоденно звіт про інформаційні загрози і реакцію на них, в тому числі з використанням ботоферми, які глушили будь-яких опонентів. Або розганяли навпаки всі ці ідіотизми про мільярд дерев, український супутник, що там ще, президентський університет, і всю цю потік благоглупості, які генерували перед війною президент Зеленський. Друга, раз в 2 тижні він давав фокус-групи, тобто опитування виборців про те, що вони хочуть від влади, як вони оцінюють, аж до того, що потім їхні народні фрази вкладалися в уста президента Зеленського. Звідси оцей «вийди звідси розбійник», він просто цитував те, пародіюючи те, як говорять його виборці, котрі готові споживати популізм,
він видавав їм з екрану. І був з хлопцем свого оточення. І раз в 2 тижні соціологія. І от це була головна задача Федорова, з якою він блискуче, скажу прямо, справлявся. Але коли настали часи і у Зеленського став різко падати рейтинг, він ще навчився додатково ще 2 дуже важливим премудростям. Перше, роботою з криптою, тому що після падіння рейтингу влада завжди задумується про те, як вивозити непосильно нажите багатство. А краще, ніж крипта, на сьогоднішній день ніхто не придумав. І от він був крупним спеціалістом в цьому ділі. Напевно, і залишається. І друге, він придумав, як маніпулювати соціологічними опитуваннями з тим, щоб царю було не так важко. Потім почалась війна, величезний підйом і рейтингу, і доходів, а потім наступило, як і завжди в таких випадках, одна цікава річ. Справа в тому, що кожен, хто працює з Зеленським близько і довго, рано чи пізно задає собі питання, чому це не я? Якщо так можна керувати, то, напевно, я буду кращим президентом. Це запитання собі ставить практично все його оточення. Саме тому від первинного оточення Зеленського вже не залишилось нічого. От просто буквально нічого. І у Федорова закралось питання, якщо виборці хочуть нового президента і мають для цього абсолютно точно визначений фокус групами критерії, а вони дуже прості. Молода людина до 50 років, не була у владі до 2019-го, симпатична, некорумпована і розумна, не військовослужбовець і багато зробив для війни. І от Михайлу Федорову не вистачало от саме цього 5-го елементу. Багато зробив для війни. Бо в Мінцифрі, він, звичайно, допомагав армії шляхом керівництва Держспецзв'язку, який закуповував безпілотники в рази дорожче, ніж вони коштують у виробника. Підкреслюю, в рази. Я це кажу не просто так, бо коли я тобі це казав на ефірі, тоді нас ставили під сумнів. І навіть Ти маєш на увазі зараз спецзв'язок, скандал з закупівлею тоді аутелів. Ти маєш на увазі армію дронів. Пов'язало цих людей, вже йде судове засідання, але Федоров, як би не при ділах. І от він вирішив сильно допомогти на війні. І тому в ході змови триумвірата Федоров, Арахамія, Буданов проти всемогущого Єрмака, його винагородою було Міністерство оборони. Єрмака вони втрьох скинули. Михайло зайшов в Міністерство оборони і став наполегливо робити свій імідж, який чітко попадає під оцих 5 вимог виборців, які хочуть бачити нового, розумного, технологічного і так далі президента, і бажано, щоб війна йшла до переможного кінця без людей. Гуманоїдами, дронами, НРК, будь-чим, от тільки ніяких людей. Звичайно, це подобається певній наївній частині населення. І рейтинг Михайла ріс. В принципі, він робив і корисні речі. Тут також для об'єктивності, це треба сказати. Він перший, хто зрозумів, що політика Мадяра про дронові лінії, саме він зорганізував лінію дронів. Оскільки я пам'ятаю, навіть було 5 шарів такої лінії до столиці від фронту. Саме він запропонував вбивати близько 30 тисяч росіян щомісяця, щоб їхня мобілізація не могла заповнити втрати. Федоров, правда, написав 50 тисяч. Але фактично всі меседжі Мадяра та інших керівників технологічних родів військ він озвучував краще них, часу більше, і доступу до соціальних мереж більше. І тому став таким лідером технологічної війни. Але користь в нього була, величезна користь була в тому, що він особисто знайомий з початку війни, наприклад, з Маском та іншими західними провідними технологічними військовими компаніями. І згадай,
Федоров приходить в Міноборони, і буквально через декілька тижнів він домовляється з Маском відключити росіянам Starlink. Але вибач, він був знайомий і раніше. Проблема Старлінків була і раніше. Він про неї знав і раніше. Чому він не реалізував раніше? Залишав собі козир такий для посади? Дивись, Федоров молодий, відкритий політик нової формації. От коли він до тебе прийде на інтерв'ю, то задаси йому це запитання. А я тобі скажу, я хочу, не прийде, не прийде. Знаю. Я ж не українська правда, я не зроблю теплої ванни. Дивись, сарказм ніхто не скасовував, а в мене особливо. А дивись, в мене інше питання з цього приводу. Справа в тому, що відключення Starlink для росіян було для них абсолютною несподіванкою. І це було круто. Але не меншою несподіванкою воно було і для українських керівників війська. І вони страшенно злі. Ти ж розумієш, якщо в тебе є технічна можливість осліпити і оглушити ворога, і ти про це знаєш бодай за декілька тижнів, ти можеш приготувати резерви і піти в прорив в потрібному місці. Бо ворог сліпий, глухий. Але Федоров не військовий. Він так не думає. Він просто пішов і доповів про це Зеленському. Замість того, щоб про це повідомити хоча б за 2 тижні Сирському. І тому, я ще раз кажу, об'єктивності раді, він робив корисні речі, але завжди це робив як політик, який хоче а. догодити Зеленському, б. створити власний імідж. А як можна використати його успіхи з повною віддачею для військ, ну його обходили трошки менше. В інтерв'ю, про яке ти пишеш, також є дуже цікавий пасаж. Колишній вже тепер міністр оборони Федоров каже, що він визнає помилки влади, отакої, знаєш, абстрактної влади, в тому, що вона не допрацювала в питаннях контрактів та розмірів оплати і термінів служби. Хто ж це така влада? І чому кажуть, що щось готувалося, але не допрацювали? Ні, це неправда. Особисто Федоров за своїм підписом вніс на Кабінет міністрів України проект постанови про зміну грошового утримання військовослужбовців у вигляді експерименту. Потім на рішення Кабінету міністрів він особисто підписав відповідний наказ по міністерству, і війська отримали змінену форму оплати. Якщо вам цікаво, ну, наприклад, натисніть кнопочку Фейсбуку Тетяни Чорновол. Тетяна, яка вже котре після цього наказу Федоров помер. Бо його слова і його справи абсолютно діаметрально протилежні. Бо на словах він говорить, що треба підтримувати технологічну війну, і треба покінчувати з радянськими м'ясними штурмами. А на ділі він практично на 200 гривень збільшив виплату БПЛАшникам і на декілька тисяч доларів збільшив виплати штурмовикам. Якщо ти робиш ставку на технологічну війну, то, напевно, треба стимулювати, щоб люди йшли, вчилися, мобілізовувалися і воювали в технологічних військах. І погодься, що, ну от я позвонив своєму хлопцю, з яким служив, тепер він командир роти БПЛА. Наскільки в тебе змінилася зарплата? Відповідь: на 500 гривень. Командир взводу, з яким я також служив. Наскільки в тебе змінилося? На 200 гривень. А скільки в сумі? 22-23 тисячі гривень, на які треба утримувати сім'ю і ще й купляти по службі те, що не додає Міністерство оборони. Борислав, ти мене там чуєш? Да, я чую, я трохи припіднімаюся з всього цього, тому що, дивись, коли я про це казав, люди не реагували. Ти кажеш, подивимось, але головне ж в іншому. Ми спостерігаємо, що Федоров зараз, даючи це інтерв'ю, намагається зняти з себе всю відповідальність. Дивись. Абстрактна влада не допрацювала. Ні, там навіть більше. Дивись, він каже, у Мінобороні, і це дуже важливо, бо ми ж пам'ятаємо, хто був міністром оборони. Саме Федоров. Але він каже, у Мінобороні керівника департаментів фактично призначали приватні компанії, а на окремі процеси впливала правоохоронна система. Та є запитання, які приватні компанії давали наказ Федорову призначати на ту чи іншу посаду? Які приватні компанії, через кого, через президента, через кого? Ну, хай скаже.
будуть лобіювали тих людей. І які силові органи, і завдяки якому інструменту отримували результат. Дуже цікаво, бо, ти знаєш, не називаючи жодного прізвища, не називаючи жодної схеми, він розповідає про боротьбу з корупцією і про те, що наші кораблі бороздять простори Всесвіту. Ну, тобі не здається, що це якийсь революціонер лайт? Я би сказав, навіть лівореволюціонер. Дивись, ну, я трошки по-іншому прочитав той пасаж, про який ти говориш. Я вважаю, що він говорив, що він застав міністерство, в якому були такі директори департаментів та інші керівники, які були підкуплені або навіть спеціально призначені певними корпораціями. Ким? Він може назвати? Давай припустимо навіть, що він їх зняв. От я не знаю, бо насправді це закрита інформація, з кількох керівників департаментів Міністерства оборони при ньому було змінено. Але він звільнив але ти даєш інтерв'ю вже після відставки. Тоді скажи, будь ласка, що в департаменті, наприклад, в управлінні кодифікації, тобто це ті, які керують випробуванням апаратів, спеціально забивали класні апарати, а полегшували умови випробувань для потрібних людей, які платили в конвертах. Скажи конкретно прізвище, кого ти за це зняв. І чи відправив ти відповідні матеріали в НАБУ. Цього там немає. Але, Борислав, я пішов далі, я не полінувався, я навіть виписав собі 2 абзаци. Щоб всі розуміли, ну от якби стиль інтерв'ю, яке по ідеї має підняти нову хвилю протестів. Цитую. Його питають, яка ж причина вашої відставки? Причина пов'язана із закупівлями, я не сумніваюся, з тендерами 100%, з тим, що ми почали перебудовувати процеси у цьому напрямку. Це викликало велике незадоволення в багатьох людей, які почали постійно впливати і сіяти негатив не тільки навколо президента, а й в цілому в медіапросторі. Прізвищ нема. Можна таки здогадатися, що люди, які можуть сіяти і впливати навколо президента, ну це не така вже велика група людей. Ну це в кращому випадку чоловік 20. Так скажи тоді, ну конкретно, хто ці люди, які не задоволені, ймовірно, початим тобою процесами освітлення ситуації? Хто? Ну, я думаю, як мінімум, це Вероніка Фіншуй офіс. Це гарантовано. На вас. І... Що? Зараз. Як виглядав цей вплив на вас? Як намагались зупинити ваші реформи? І з боку кого він був? Ну, правда ж, ну, класне запитання. І далі навіть журналіст уточнює. Дехто каже, що це арахамія. Журналіст не боїться висунути запитання. Відповідь. Я не хотів би називати конкретні прізвища. Не було прямих погроз. Фундаментальна проблема, що дуже велика кількість високопосадовців не можуть собі уявити, що ти можеш сьогодні займати високу позицію у державі і не мати зв'язку з оборонним бізнесом. Знаєш, що мені це нагадує? Ну, хай мені вибачать за цю аналогію, я все-таки працював в МВС, ну і все-таки маю певний вік, і тому пам'ятаю блискучий концерт Хазанова на День міліції, який в ліберальській фракції робив типа доповідь міністра, і от він це класно сказав. То есть мы знаем, кто, где, когда, имеем отпечатки пальцев, съемки скрытой камеры, показания свидетелям, а доказать нічого не можемо. Я добре пам'ятаю. Тому дивись, це точно та сама історія. Якщо, коротше, навіть не будемо перечисляти, всім, напевно, все зрозуміло. Михайло Федоров хоче повернутися на місце, де навколо нього є можливості впливати і регулювати величезними грошовими потоками. Давай поставимо крапки над «і». Чому відставка Федорова відбулася зараз? І чому відбувається вже після відставки така велика боротьба? До речі, у Федорова ще одна хитрість є. Він каже, парламент мене зняв.
Це він каже в інтерв'ю, це навіть винесено в заголовок. Ну, щоб не говорити про Зеленського. Але парламент його не зняв. Його кандидатуру не подав Зеленський. А парламент не голосував ні за виконуючого обов'язки міністра оборони, ні за відставку Федорова. Він просто до кінця, Федоров до кінця хоче залишитися вірним Зеленському і каже, що його розмова з ним ще не закінчені. Так, він і сказав, тому він навіть іде на пряму брехню, кажучи, що його зняв парламент, там погані, а Зеленський розбереться. Так от, давай поставимо крапку над «і». Чому це відбулося? Ну чому? Це відбулося тому, що 99% запитань такого порядку про політику відповідь завжди одна і та сама. 99%. Гроші. Тому що саме зараз, от поки ми з тобою говоримо, і ще найближчих декілька тижнів Міністерство оборони і Генштаб приймають рішення про заключення контрактів на загальну суму, от тепер тримається за стілець, 30 мільярдів євро. 30 мільярдів євро. І це від того, як буде сформована... Це 4,5 рази більше, ніж в минулому році. І від того, як буде сформована політика, залежить, хто зможе отримати державний контракт, а хто не зможе. В деяких речах я повністю на стороні Федорова. Він, наприклад, сказав, що я не буду ні замовляти тепер, і не буду оплачувати замовлені раніше міни 120-го калібру, які летять на 5 кілометрів. Який в них сенс, якщо кіл-зон від 20 до 40 кілометрів. Я не буду, каже він, замовляти артилерію, яка не є далекобійною, бо вона не має ніякого сенсу на війні. Я не буду замовляти снаряди для недалекобійної артилерії. Але ти розумієш, які мільярдні інтереси стоять за цим? Ну так і треба казати в інтерв'ю, якщо це правда. А якщо це не так, а якщо це лише побічний ефект того, що він перекидав гроші на дрони, виробниками яких є його найближче оточення, тоді це теж треба визнавати. Якщо ти мене спитаєш, чи є позитивний ефект від зняття Федорова, негативний є, безумовно. Бо це все-таки людина, яка мислить технологічно і має серйозні зв'язки із західними технологічними гігантами, що для нас дуже важливо. І дуже хоче сподобатися людям, що для нас також дуже важливо. Так от, чи є позитив? Позитивом може бути лише одне. Якщо не Федоров, після цього інтерв'ю вже зрозуміло, що він нічого не скаже, а парламент, або в рамках існуючої ТСК, зрештою оприлюднить нам, перше, переможців тендерів і структури їхньої власності та бенефіціарів. Звичайно, війна не дозволяє знати, скільки якої зброї ми замовили. Це військова таємниця. Але у кого замовили, ну, от, наприклад, дрони-перехоплювачі, перших 3 найбільших виробника. І хто є бенефіціарами цих фірм? Можна дізнатися? Потрібно. Легко. Але почекай, а можна я приклад приведу? Друге питання, їх всього 2. А можна дізнатися, виграли у вас оцих 3 фірми дронів-перехоплювачів? Можна дізнатися структуру, їхню собівартість? Встановлена рентабельність плюс 25. Тобто, ну, умовно кажучи, 10 тисяч баксів коштує дрон, ну, в даному випадку 5 тисяч баксів коштує дрон, і можна до цієї суми додати четвертину на прибутки цієї фірми. Вони сказали, що він стоїть 5 тисяч. Оприлюдняться. Не скільки дронів, а скільки вони коштують. І тоді елементарно і правоохоронні органи звертаються в Китай. Китай сьогодні розкриває інвойси. При мені такого, на жаль, не було, а зараз Китай спокійно відповідає: да, ми продали таку-то партію по такій-то ціні. Куди продали? На офшорку. Де? Ну, або на прокладку. Де? Інколи в Сполучених Штатах, інколи в Європі, інколи в Азії. А от вже звідти вона помножена на 2, а інколи на 3, приходить в Україну. І ще до цього вони не бояться додати 25% рентабельності. Послухай, це ключ всього, що відбувається в Міноборони. Просто мільйонери повстали проти мільярдерів. І ті наживаються на війні за рахунок солдат. Не менше і не більше.
Але дивись, от тут я тобі хочу зараз пропонувати. Ми з тобою зараз будемо не сваритися, сперечатися. Але спочатку звернусь до наших глядачів. Друзі, я дякую, що ви дивитесь цей ефір. І не забувайте, будь ласка, бути активними. Я дякую кожному, хто вже поставив вподобайку, підписався, поширив відео і написав в коментарях, що він думає з цього приводу. До речі, пишіть в коментарях ваші думки, а також звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть місце, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо і аналізуємо. І це дуже важливо. Важливо для каналу. Але дивись, при всьому тому, що ти кажеш, давай поговоримо, наприклад, про те, що останнім часом наповнюється чим інформаційний простір. Я особисто спостерігаю атаку на людей, які мають відношення до Федорова, до команди Федорова. Не для кого не є таємницею, хто такий пан Конотопський. Але він виробник безпекових системи безпеки «Аякс». Але всі знають, і в міністерстві це теж всі знають, що він стоїть за виробництвом вампірів, так званих Баба-Яга. І от тут дуже цікава ситуація. Вивалюється розслідування. Я читаю там... Ти звужуєш ринок. Почекай, я не підтверджую зараз. Бомбер у них абсолютна монополія, а в FPV-шках майже монополія. Почекай, але Конотопський не володіє компанією. Там взагалі інша жінка володіє компанією. От про що мова. Ти розумієш? Далі. Зараз вивели, теж Борис Рук вивели в розслідування по Павлу Єлізарову. Окрім того, вивели розслідування. Я можу перераховувати один за іншим. І у нас зараз, у мене відчуття, що зараз війна всіх проти всіх. По Хопсу, пам'ятаєш, по Левіафані. Один в один. Так от скажи мені, будь ласка, яка має бути реакція? Є людина, наприклад, мені дуже подобається, коли Українська Правда пише, згідно наших джерел, Федорова зняли через те, що до цього може бути причетний Фаєрпоінт. Бо вони хотіли на дронах, до речі, навіть сумніву немає, що вони хотіли взагалі все забрати. Але вони хотіли забрати 80% бюджету, а їм дали 25%. І далі Українська Правда чомусь замовкає. Але починають розмовляти злі язики з Банкової і добрі люди з Міністерства оборони, які кажуть, так, із тої суми, яка не отримала Фаєрпоінт, 55% отримав Конотопський. Чому про це забувають? Незрозуміло. Хто повинен з'ясовувати? Незрозуміло. Чому Федорову не поставили це питання? Теж незрозуміло. Чому взагалі мовчання з цього? І скажи мені, будь ласка, оця інформація, чому вона з'явилася зараз? Через те, що почалися битви за ці 30 мільярдів, про які ти кажеш? Давні дуже близькі до президента і до людей дуже близьких до президента, які борються проти кампаній, які з'явилися навколо Федорова. Є, звичайно, ще кампанії, які близькі до якихось третіх джерел, там, умовно кажучи, загальновійськової поставки, там, снарядів, артилерії, бронемашин і так далі. Там ще свої покровителі. І от всі ці гравці в темній кімнаті, без жодних відкритих тендерів, і це очевидно, бо війна. Ми не можемо проводити ніякі там прозорі тендери. Борються за шматок пирога. І ще раз кажу, якби вони боролися чесно на основі найнижчої ціни і найвищої якості, ну все було б окей. Але цього немає. Ми бачимо з компроматів, які вони викидають один на одного, причому таких доказових компроматів. Бо ти сказав про те, що, наприклад, у цього Конотопського він дійсно був великим виробником охоронної сигналізації до війни, а під час війни став робити дрони. Спочатку дрони-бомбери, які захопили завдяки маніпуляціям з системою їбалів, я вже багато разів про це казав, повну монополію в цьому секторі. Потім стали робити FPV-шки, і також їм допомагали через систему їбалів. Потім пішли далі, і от у них є величезний шматок пирога, який вони хочуть збільшувати. Тілерман посрався з Конотопським, і через це весь цей галас? Не тільки, тому що, ну дивись, Федоров лобіює високотехнологічну війну. Дрони, НРК і так далі. Але в когось же треба забрати, тому забирають у артилеристів, грубо кажучи. І в цьому є певна справедливість, бо недалекобійна артилерія сьогодні
потрібно набагато менше. Не кажу, що зовсім не потрібно, але набагато менше. Снаряди, які привозили там із різних дивних країн, також менше потрібні. А от дронів треба більше. Але при цьому Штілерман, який наобіцяв всій країні вже 1000 ракет кожного місяця, які хоч причому, і крилаті, і балістичні, і антибалістичні, і навіть ядерну зброю, і навіть зміну Конституції, під те, щоб президента було більше повноважень. Ну, напевно, виділяють бюджет, да? Також хоче. А ще хоче Арахамія своїми фірмами. А ще хочуть, ну і там ціла цепочка, я їх всіх не знаю. І для того, щоб був якийсь не те, що порядок, а ефективність використання цих колосальних коштів, щоб їх не розкрадали. А ми вже 100 разів з тобою виясняли, що будь-яка крадіжка на таких поставках означає, що солдат залишиться, ну, наприклад, 30% вкрали, значить у нього не 3 дрона, а 2. Для того, щоб прикрити побратима, 3-го не вистачило. Це ціна корупції. Так от, щоб цієї корупції не було, є дуже прості питання. Які фірми виграли, яку собівартість вони декларують, і хто є власниками? Призначати міністра, у якого є офіційний фаворит в військових поставках, свій військовий олігарх, з моєї точки зору, неприпустимо. От ти можеш собі уявити, щоб у Степана Тимофійовича Полторака був фаворит в поставках там, ну, хоч якої-небудь техніки? От я собі цього, ну, уявити не можу. Його типаж військового не співпадав з такою постановкою питання. Сьогодні вважається, тут Федор абсолютно правий, як він там сказав, високопосадовці не можуть собі уявити, що їхня висока посада не може дати їм зв'язку з оборонним бізнесом. Це стало нормою в країні Зеленського. І от в чому вся заковика. Все оточення Зеленського, сам Зеленський, друзі Зеленського, тепер уже бувші друзі Зеленського, всі хочуть урвати від 30 мільярдів, які нам на оборону виділить Європейський Союз. До речі, ми ще не отримали цих грошей. До речі. Вони ще кожен платіж будуть перевіряти. Але тоді, скажіть, ми закуповуємо FP1, FP2, Firepoint. Потрібні дрони? Дуже потрібні. Ефективні? Дуже ефективні. Я свідчу це. Мадяр це свідчить. Будь-який військовий, який проводить мідл і страйки, це вам скаже. Але скажіть, яка ваша вартість? Колись була 50 тисяч, потім 75, тепер 120 тисяч. Умовно зараз називаю. Не точно. Опублікуйте. Собівартість цього виробу така-то. І вам спеціалісти і журналісти-розслідувачі, і бажано ще й правоохоронні органи тут же розкладуться по молекулам. Тому що, як правило, 90% комплектуючих – це Китай. Китай дає ціни. Далі все дуже легко. І тоді ми будемо знати, скільки крадуть або навпаки не крадуть. Перевірки і скажіть бенефіціарів. Тоді ми будемо знати, що йде достатньо чесна професійна робота по підписанню контрактів. А поки що підкилимна боротьба бульдога з Моською, причому світло виключено. І при цьому ще Моська, якого вже боляче б'ють через викид компромату. Ну, коли кажуть, що фаворит міністра оборони Федорова купує в Еміратах вілу на 23 мільйона баксів, ну, і показують адресу, ну, звичайно, це боляче. Ну, Моська при цьому абсолютно не скаржиться на організатора цього всього умови цієї закритої кімнати. Він каже, ні-ні, з Зеленським ми одна команда, і ми з ним ще не закінчили розмови, а у всьому винні тільки якісь невідомі, оці кое-где, у яких є відпечатки пальців і скрита камера, ну доказати нічого не можемо. А от Зеленський хороший, і я з ним ще не договорив. А чому він так каже, Борислав? Це ж теж не просто. Тому що, мабуть, дивись, він ж навіть сказав, йому запитали, скажіть, будь ласка, ви ще вважаєте, що двері не закриті? Він сказав, у нас ще не було фінальної розмови. От. Тож він сподівається повернутися на посаду. Він сподівається, а якщо не на цю, то на якусь іншу. Але на яку посаду він може сподіватися, якщо він вже заявив, що жодна посада йому не підходить, тільки міністр оборони? Дивіться, в їхньому середовищі, в їхній команді ходять ну, такі ілюзії, що тільки злий Арахамія не дозволяє Зеленському повернути назад Міноборони Федорова. Арахамія злий, настільки поганий, що він єдиний камінь спотикання.
Дивись, мені це нагадує, ми ж з тобою історію любимо, тому мені нагадує, ну, не таку вже далеку історію. Можна згадати там римські часи, коли, як правило, будь-які дуумвірати, тріумвірати потім воювали між собою. А можна згадати, ну, недавні часи, 19 століття, коли Болгарія разом з усіма своїми слов'янськими і іншими сусідами, ну, з Грецією, з Румунією, з хто там ще, господи, з того боку, от вони всі разом воювали з поганою Турецькою імперією, перемогли і тут же вчепилися в горлянку один з одним. Далі почалася так звана Друга Балканська війна, де всі колишні жертви Османської імперії вчепилися в горлянку один одному, воювали ті самі армії, які вчора воювали разом, почали воювати один з одним. Це така сама історія. Буданов, Арахамія, Федоров звалили Єрмака. Тут же Федоров переділив правила в Міністерстві оборони, в результаті Арахамія став його ворогом. Настільки став ворогом, що вже пішли публікації, що помічника Арахамії беруть біовзірці, ну, тобто відбитки пальців, там, я не знаю, і біоматеріали ДНК, щоб довести, що саме він передавав конверти депутатам «Слуг народу». Це був перший натяк. А не дай натяк... Боже, на цих конвертах знайдуть твої чи мої відбитки. Це ж тоді ми теж передавали ці гроші «Слугам». Дивись, ніколи в житті не займався фінансуванням навіть власних компаній, але... Дивись, ну, ти ж сказав, що сарказм ніхто не відміняв. Так, сарказм ніхто не скасовував, але є ще й реалізм. Уже більше півроку, як є покази 3 депутатів, власне, на самого Арахамію. А підозра так і не виходить. А не виходить вона тому, що підозра НАБУ щодо діючого народного депутата має пройти через Генерального прокурора. Тому, чесно кажучи, якщо Федоров вважає, що на заваді його поверненню в міністерство є тільки Арахамія, то йому в п'ятницю треба марширувати із парку Шевченка з картонками не до театру Франка, а на вулицю Різницьку. Тоді буде якась логіка. А так логіки ніякої немає. Тобто, якщо ти вважаєш, що ти робиш реформи, зміни, приносиш користь війні, а конкретно хтось, наприклад, Арахамія, цьому заважає, а при цьому ще є докази його злочинної діяльності, а хтось не дає ці докази сформулювати у вигляді офіційної підозри, ну то йди до цієї поганої людини. І протестуй проти його бездіяльності і покривання. А всі ці натяки, я не хочу називати прізвищ, означають тільки одне. Ти хочеш. Да, і підкреслення, що не президент мене зняв, ну в даному випадку не подав, а злий парламент, який, знаєш, такий от... Вони вірять, що Зеленський може, якщо не Арахамія не завадить, повернути Міноборони, а якщо ні, то є резервний варіант. Федоров готовий, як мені кажуть, прийняти посаду заступника головнокомандуючого Збройних сил України, пана Драпатого. У нього є заступник, прізвище його Лебеденко, який відповідає за інновації, випробування, формування політик, настанови і так далі. Тобто якраз те, чим гордиться Федоров у своїй діяльності на посаді. Почекай. Лебеденка вже тиждень атакують потужно в інформаційному полі. Про це писала навіть журналістка ТСН Юлія Кирієнко. І там, ну, дійсно, його звинувачують, що він злив інформацію, що він те. Тобто відчувається справжня інформаційна атака. Людину навмисно збивають. Тобто ти хочеш сказати, що зараз Федоров готовий збивати Лебеденка для того, щоб зайняти його посаду? Ні, це в тебе вже пішли журналістські збочення. Я нічого не хочу сказати, хто організатор цих атак. Я не сумніваюся, що Лебеденка так чи інакше знімуть. Чи попаде туди Федоров, я в цьому, наприклад, глибоко сумніваюся. Справа в тому, що цю посаду обіймає хтось за поданням міністра оборони і за підписом Верховного командуючого, яким є президент України. Тому повірити, що Зеленський підпише такий указ, ну, в мене вистачає фантазії відсотків на 10. А те, що проти Лебеденка є бажаючи зайняти цю посаду, ну, напевно. Хто організовує інформаційні атаки, вони, до речі, не дуже обґрунтовані. Це інше питання. Да, в правилах СММщиків воювати інформаційними атаками. Вони на це вчилися.
Вони хочуть перевести, ну тобто, наше з тобою покоління виходило на Майдан, виставляло груди і було готовими до тюрми, до трубі по голові, до в кінці кінців кулі. Всі були до цього готові, хто йшов на Майдан. Тепер на Майдан ідуть ті, хто готовий підняти картонку, а за цим ззаду працюють СММники, які випускають інформаційні хвилі компромату або придуманого компромату. Це нові умови оцього частини суспільства. Їх влаштовує, їх вистачає на таку позицію. При цьому вони хочуть не змінити правила гри, а отримати посаду, яка може дарувати їм далі надію. Ще раз хочу підкреслити, якщо Федоров – лідер змін, як щиро вірять багато українців, і я спокійно до цього ставлюся, бо під час війни людям потрібні вітаміни, антидепресанти. Люди повірять. Вибач, будь ласка, Арестович вже був таким антидепресантом. Нормально, дивись, війна затягується, тому треба новий антидепресант. Люди вірять Федорову. Новий Арестович, я зрозумів. Ні, це не... Я глибоко переконаний, що гірше Арестовича, важко бути. Хіба що Сергій Лещенко. А в даному випадку, в принципі, у людини за плечима є певні досягнення, є певні таланти, є певна політична орієнтація. Поки ще не позиція, а орієнтація. Окей, люди його підтримують, це все нормально. Ненормально тільки одне, якщо він лідер змін, то чому він забороняє взагалі собі і іншим говорити, що архітектором всього, що твориться навколо, в тому числі дерибана на військових грошах, є президент Зеленський. А хочу тобі поясню. Так які це тоді зміни? Так це просто бажання бути співучасником, а не зламу системи. Але дивись, якщо йому нема що втрачати, якщо він готовий ставати революціонером, він повинен починати дійсно відкривати рот. Але тоді може прилетіти у відповідь. І мені кажуть, що незабаром може відбутися цікава історія. Що, наприклад, на того ж самого Конотопського, який, як з'ясовується, його системи Аякс продають в Росії. А навіть, дивись, проблема не в тому, що їх продають, бо їх, можна сказати, їх реекспортують із Казахстана. Але ці системи – це залізяки. Вони нічого, залізяка. Але вона обслуговується в хмаровому сховищі. Через хмару вона використовується, і програмне забезпечення самого Аякса використовується на території Росії. І тобто вони не відсікли Росію, так як зробив це Ілон Маск із Старлінком. Так. І от тут а продовжують їх через Казахстан, напевно, продавати, але забезпечувати їм обслуговування в Росії на російських сім-картах. Це найцікавіше. І навіть в тимчасово окупованому Криму теж. Так от скажи мені, будь ласка, чи може це бути використано для того, щоб ось якось тиснути на Федорова? Це перша історія. А друге, тут мені злі язики з Банкової кажуть, що через це можуть бути санкції на Конотопського. І от тут в мене вже запитання. Федоров підписав санкції по мені. Це було порушення Конституції. Це було, ти знаєш, не гірше за мене. Повинна бути судова справа, повинен бути офіційний процес. Як він зараз буде вести себе? Він буде казати, ганьба, як так можна? Чи він скаже, ні, нормально, порушувати Конституцію – це нормально. І чому не карна справа, не притягнення до відповідальності? Чому санкції можуть бути? Чи не можуть бути? Я не сумніваюся, що викид цієї інформації про торгівлю з Росією є першим кроком до санкцій. В умовах, які створив Зеленський і члени його Королівської ради, вона тимчасово називається Рада національної безпеки і оборони України, які всліпу голосують за все, за ворогів короля, саме так і відбудеться. Я навіть підозрюю, що Федоров все ще член Ради національної безпеки і оборони. Мені здається, ще немає указу, його не виключено. Не виключений. Я перевіряв, не виключений. Оце буде найсмішніше. Тому, це ж класична історія бумеранга. І тут я так якраз до цього і веду. Лідер змін, який каже, що навколо все корумповане і як він там сказав, департаменти куплені і працюють на окремі там фірми,
Значить, тоді треба спитати, хто архітектор цієї системи. І зрештою сказати, я виступаю проти політичної, антиконституційної системи, яку збудував Зеленський. І те, що він ще вчора працював з Зеленським, нічого дивного. Ну, вибачаю зразу за нескромність, але в мене вже років 15 є політична аксіома, яка не потребує доведення, встановлена емпіричним шляхом, називається аксіома Луценка. Поки лідер опозиції в Україні б'ється головою об стіну антинародного режиму, в пробиту дірку завжди заходить третій, який ще вчора був частиною антинародного режиму, але потім був ним ображений. Якщо ви проаналізуєте всі наші вибори, побачите саме таку історію, от буквально всі. Відповідно, і зараз те, що Федоров вийшов з команди Зеленського, але усвідомив, ну приблизно як ця американська блогерша, що він був в полоні ілюзій, а насправді все так жахливо. І він каже, да, все, я виступаю за злам цієї системи, бо він антидемократичний, антиконституційний, корумпований і злочинний по відношенню до наших захисників. Ну, був би повний респект. Я першим би сказав, що в Україні народився лідер уже молодого покоління. Але поки що він каже, ні, скрізь все погано, але ми з Зеленським ще не договорили. Це боротьба за місце у цій системі. І тоді це не лідер змін. Це просто використання, ну скажімо так, емоцій задля особистої самореалізації. Але скажи мені, будь ласка, якщо він такий лояльний, такий лагідний, такий ніжний і такий покірний, і навіть слова проти царя не каже, то чому його тоді зняли? Не можеш мені пояснити? І також, чи через його покірність і те, що він мовчить, досі нічого немає по Конотопському? Чи повинні, до речі, правоохоронні органи, це запитання до тебе, як до екс-генпрокурора, чи повинні правоохоронні органи дати оцінку цьому, чи ні? Це буде гачок, на якому будуть тримати його довго. Я вже давав відповідь, напевно, не повну. Федорова зняли через боротьбу за бюджет Міністерства оборони. Він, до речі, це також говорить в інтерв'ю, таки не хоче додати жодних деталей. А також за його політичну позицію, ну, скажімо так, його надії на те, що він стане кандидатом в президента. Це було відкрито. Я колись, по-моєму, казав вже цю фразу, в країні Зеленського є одна заповідь. Не балотуйся і не кради. Зе не терпить конкуренції. Тут саме цей момент. Ми вже поговорили про гроші. Обсяг 30 мільярдів – достатній аргумент для зняття будь-кого. Але якщо цей будь-хто популярний в суспільстві і має а ось не помітять. Ну, власне, знову ж таки про це Федоров в своєму інтерв'ю каже. Я тобі там переслав одну бумажечку, мені випадково попала циферки соціологічного опитування, яким годував Федоров Зеленського останній рік. А Зеленський вірив в ці цифри? Там на цьому... Якщо можеш, покажи. Я не можу вивести зараз на екран, на жаль, не можу, в мене нема засобу. Але Федоров на другому місці в рейтингу. Я тоді поясню приблизно. Це опитування, яке робилось для того, щоб царя убаюкати і показати його весь час зростаючий рейтинг. Там є грудень, січень, лютий, березень, щось там ще не пам'ятаю, і от уже після відставки Федорова, свіженький липень. По всіх прізвищах там дуже цікаві цифри. Зеленський постійно росте, починаючи там від 22 аж до 35 у червні. Те, що в нього підріс рейтинг, я знаю, бо влада СММників, оцих, які управляють соціальними мережами, змогла змоделювати суспільству, що ми переламали хід війни, і на фоні прекрасної діяльності Мадяра, люди в це вірили. Те, що ми маємо великі труднощі, я так м'яко скажу, на ґрунті, на землі, в конкретних містах, які ми вимушені здавати ворогу, відступати, те, що у нас безліч проблем пов'язаних із протиракетною обороною і так далі, це людям не казали. Марафон всім показував блискучі успіхи дронової війни, мідл-страйків,
удушення Криму, удари по російським НПЗ і портам, і в принципі рейтинг піднімався. І вони, ну звичайно, я перепитував у інших соціологів, вони кажуть, ну десь 25. Тут написано 35. Чому? Пам'ятаєш, ми з тобою розбирали фантастичну ідею, яку привіз Арахамія і Могилевич в Україну? А давайте припинимо вогонь для проведення парламентських виборів в Росії і президентських виборів в Україні за один місяць, без підготовки, в один тур. Зеленський прекрасно розуміє, що він може виграти тільки в один тур. Бо в другому турі будуть голосувати всі, хто був за його опонентів, проголосують проти нього. Скільки б він не набрав, наприклад, 35 навіть, да? Проти нього буде 65 в другому турі. Тому ідея була така, а давайте виграємо в першому турі. Для цього треба мати старт. Йому намалювали 35. Вождь був щасливий. Йому сказали, дивись, іще трошки розкрутимо, даруємо мир, наобіцяємо, і електронне голосування, і 53. От як буде той же результат, як у Порошенка в 2014 році. І хай вірять. З 35 це можливо, з 25 це неможливо. Тому йому малювали таку цифру. Тим болючіше було його результат, коли він побачив, що з ним сталося після відставки Федорова. На 30% падіння. Я прошу наших глядачів не звертати увагу на абсолютні цифри. Бо їх, ну скажімо, і люди не зовсім чесно відповідають, і придворні соціологи малюють, ну крадуть у Залужного, домальовують Зеленському, це ж нормальне явище. Але от динаміка дуже показова. Піднімався, на 30% падіння. Це означає правду, тому що електорат Зеленського складається з трьох приблизно однакових частин. Це, ну, так звана самопоміч 2. Тобто антикорупціонери, ліберали, технократи і так далі. От їх 10% там. І з уходом Федорова вони розчарувалися Зеленському і відвалилися до Федорова. Це вата, підпалена війною, але все ж таки вата, за Булгакова, за Руською церквою, ну, забагато за всяку дурню, значить їх 10%. І тому, пам'ятаєш, ми з тобою казали, Усік або отримує санкції, або отримує компенсацію. І відмовиться від балотування. Так воно і сталося. На цьому тижні Усік відмовився. Це ще 10%. А він міг би бути лідером цього підпаленої вати. І третє, це власне електорат Зеленського. Чисто його, діти марафону, потужники. От побачиш, що коли все-таки закінчиться війна, саме стільки приблизно отримує Зеленський в першому турі. 10-15%. Це його. Але наразі демарш Федорова, верніше, дурна ідея «сделать себя самому», пам'ятаєте їхнє гасло «сделаем их вместе». От який заявив про свої політичні амбіції, а також спробував переділити ринок закупівель озброєнь. І в результаті падіння рейтингу Зеленського. В принципі, в час війни всі ці рейтинги я би мав в носі. Але наша біда в тому, що Зеленський думає над тим, як стати президентом, а не над тим, як виграти або принаймні закінчити війну. І з падінням на 30% свого рейтингу через такого дурню, яку він учора чергову, ніякого припинення вогню, а значить неминучих виборів, він допустити не може. Тому його поїздка в США була присвячена одній темі. Я продовжую війну, гроші в мене є, і я вважаю Трампа найкращим президентом Сполучених Штатів. Друга частина фрази спеціально для того. Почекай, то ідея припинення війни обвалилася і через те, що обвалився рейтинг? Дивись, звичайно, ідея припинення війни залежить від того, чи хоче Путін закінчити війну. Але трошки менше, але все ж таки значення має і бажання Зеленського закінчити війну. Так от, бажання Зеленського закінчити війну з падінням його рейтингу зійшло на 0. Тому що Конституція і закони прямо говорять, припинення вогню означає через 6 місяців вибори до Верховної Ради, через 9 місяців вибори президента.
Крапка. Йому хана. Ну, тобто, його І владі він хана. прекрасно знає, що він не вийде навіть в друге коло. І тому гроші є, підтримка Сполучених Штатів продемонстрована, підтримка європейців продемонстрована, парламент слухняний. В чому проблема? Воюємо далі. При цьому, хочу пояснити, що я мав на увазі про Штати. В Штатах Україна взагалі не стоїть в порядку денному. В Штатах вибори. І в цьому контексті їх цікавить інфляція, робочі місця, іранська авантюра Трампа, знов піднімається Паливо, ціна на паливо. так це ж є інфляція. І в першу чергу ціна на паливо. Україна тут для них ні до чого. Ні демократам, ні республіканцям. Але рейтинг України, а значить Зеленського, бо для далеких країн це одне й те саме, високий. Відповідно, фоточка з ним не завадить. І тому сюди приїжджає американська консервативна блогерша, якій він говорить: Трамп – найкращий президент в сучасній історії США. Прекрасно. Фоточка на пам'ять, ракет нет, но ви держитесь. Трамп підтримує Україну, ракети пошукає, грошей не дасть. Але почекай. Там були інші заяви. Він сказав: пожвавлення переговорного процесу. Ми поговорили про передачу технологій на виробництво цих патріотів. І тут відбувається найцікавіше. Виходить Боїнг і каже через Die Welt, видання Die Welt: ми не передаємо головку на самонаведення. Це перше. Далі виходить Кушнір і з відповідями каже: так, ми готові приїхати, якщо є про що говорити. І далі виходить Трамп і говорить: я взагалі вважаю, що Зеленський може закінчити війну. Все. То що, поїздка в ім'я фоточки? Так це по Кучмі тоді. Це ж все вже було. Все вже було. Все вже було. І тепер давай, напевно, підзакруглять цю всю нашу розмову одним простим питанням, яке не дає мені спати. Тобто, насправді... Як вистояти? Як вистояти? Бо вся ця війна нас навчила, що Україна завжди попереду інноваційна. Ми завжди першими винаходимо новий метод, як дошкульно вдарити по росіянам. Але через деякий час, інколи це займало рік, як в першій дроновій хвилі, інколи це займає півроку, як зараз, вони нас доганяють і масштабують наш винахід. Тоді нам треба знову винаходити щось нове. Тобто спочатку були дрони, потім були дрони-перехоплювачі, потім були дрони штучним інтелектом, потім, про те, що ми зараз на новій технологічній хвилі. Удари сил безпілотних систем по Криму і окупованим територіям, по російській глибинці, знищування їхніх нафтопереробних заводів, їхніх нафтових терміналів, їхніх трансформаторів і так далі, доводить Росію до серйозних судом. Як ми це робимо? Мідл-страйки. В тому числі завдяки допомозі союзників, в тому числі Starlink, в тому числі Palantir, в тому числі і багато-багато інших речей. Росіяни, на жаль, усвідомили це і зараз буквально вже розкручують свій middle strike. Результатом цього випалені заправні станції на глибину десь до 200-250 кілометрів від лінії фронту. Результатом цього їхні реактивні дрони. Результатом цього їхні технології, які глушать Starlink. І це найбільш неприємна новина. Таким чином, нам треба знайти, як ми вистоїмо зимою. Бо просто заяви президента, що зима буде такою страшною, що ніхто не може уявити, цього, чесно кажучи, недостатньо. Заяви Штілермана, що він в день робить по 7 ракет, які стріляють раз в місяць, по одній штуці, також недостатньо. Тобто, треба якусь іншу технологічну ідею, яка могла би дуже сильно підірвати російське бажання воювати. Ми з тобою знаємо, що
фонтан, якщо ти хочеш його закрити, треба не ловити кожну краплю, а закрити джерело фонтану. Джерело путінської війни – нафта. Чорноморський маршрут повністю перекритий. 25% російської нафти, яку гнали через Чорне море і Босфор, далі до Індії в основному, перекритий. Залишилося близько 75% російського нафтового експорту, який йде через Балтику. Я впевнений, що саме там лежить точка, на яку зараз мала би бути націлена вся і політична, і військова, і технологічна діяльність України. Називаються вони дуже предметно і дуже зрозуміло. Російські нафтові танкери. Крупних танкерів океанського типу, які гонять російську нафту з Балтики аж до Індії, там з неї роблять дизель, бо ми розбомбили їхні нафтопереробні заводи, і потім назад гонять уже дизель в Росії. Так от 100 танкерів. Питання в задачі, як зупинити їхню ходу. Відповідь нам підказав Мадяр. Точно так же, як ми зупинили їхню ходу в Чорному морі. Питання, чи не приведе це до екологічних проблем? Відповідь – ні, не приведе, тому що удари наших безпілотників або морських, або повітряних йдуть не, власне, в тулуб, де міститься нафта, а в машинне відділення. Тобто пробивається борт, вода заливає двигун, він глохне і ремонту не підлягає. І оця величезна консервна банка з нафтою буде бовтатися, поки не прибуде буксир, і якщо його не збити, то може відтягнути назад. А може і ні. Так от питання, чи це можна зробити технічно? Впевнений, так. Недарма обломки українських морських дронів вже прибило в Середземному морі до берегів Греції. Це загальновідомий факт. Чи є на це політична воля? Ні, вірніше не так. Чи підтримують це союзники? Відповідь, скоріше за все, ні. Але хочу нагадати, що і зупинку Північного потоку теж ніхто собі не міг уявити і ніхто не підтримував. Але знайшлись же герої, яких, до речі, сьогодні Україна не просто забула, а одного в себе посадила, а другого дозволила посадити в Німеччині. Питання наступне, чи є на це політична воля? Якщо хочеш припинити війну, да, вона повинна бути. Якщо ти готовий далі осваювати 90 мільярдів, ні, її не буде. Ще раз для технічної ясності. Відстань між силами безпілотних систем і нафтовими танкерами в Чорному морі невелика. Там 150-200 кілометрів. До Балтики, під 1000 кілометрів. Але ж наші дрони літають уже до 2000 і навіть більше. Морські бути випущені і вразити машинне відділення. Да, я знаю, що це буде дуже неоднозначна реакція. Але якщо на кону стоять кінець війни, який припинить вбивство дітей, сімей цілих, зруйнування взагалі всієї інфраструктури нашої країни, з моєї точки зору, от тут би Зеленському якраз проявити свої унікальні якості політичного хамства. Бо він їх демонструє для чого завгодно, але от тут чомусь не вистачає Фаберже, назвемо так. Дивись, але при всьому цьому ми спостерігаємо геть інше. Ми дійсно бачимо, що після ударів з боку Лівії по танкеру припинилися подібні атаки. Я не знаю, чому, до речі, тут теж дуже цікаво, але ми бачимо інше. Виходить Зеленський і каже, зима буде важкою. Все. Перед ним виходить Чмут і каже, треба виїжджати з міст і шукати або за кордон, або в село. І країну готові до того, що будуть зимою проблеми, а не до того, як вистояти, як долати все. І, до речі, до зими ж Україна не готова, це вже говорять всі. Втрачений час, гроші, можливості. То що підштовхує тебе до думки, що щось може змінитися і у когось відростуть Фаберже? Дивись, саме тому удари на НПЗ дуже болюче вплинули на економіку Росії і гнітюче на населення.
Удари по BlackBerries аналогічно ударили по економіці, такій низинній економіці Росії, і дуже гнітюче на середній клас Росії. Тобто вони нарешті усвідомили, що це війна. BlackBerries, Wildberries, я не зрозумів. Один хрен. Коротше, ягода, якась вовча ягода, знаєш. Коротше кажучи, нарешті вони усвідомили, що війна прийшла туди, звідки вона появилася. До них, в Росії, додому, до кожного постукалась. Поки що не з мобілізацією, але вже з відповідкою. Окей. Але Путін чекає зими. І абсолютно чітко, прогнозовано збирається просто знищити нашу енергетику. Причому не стільки проблема в електроенергії, скільки проблема в теплі і каналізації. Водовідведення. Це цілі, які дуже важко компенсувати, а, як завжди, літо промайнуло, а профільні міністри ні халєри не зробили. Єдине, що зробили, призначили нового прем'єра, який все життя займається енергетикою, і сказали, от він хай розбирається. Але неможливо збудувати розподілюючу генерацію за 2-3 місяці. Це просто технічно неможливо. На нього вже повісили, він вже є майбутнім козлом відпущення. Це вже зрозуміло. Але для цього людям кажуть, виїжджайте. Тобто проблеми індійців не хвилюють шерифи. І тому, якщо індійці все-таки в повний голос скажуть, що нас не влаштовує такий результат, і якщо рейтинг обвалиться ще вдвічі, а він тільки на це реагує, немає інших варіантів. От якщо картонки почнуть воювати з реальним проблемою, а не з другорядними персонажами, тоді я допускаю, що в нього не залишиться іншого виходу, як примусити Путіна розмінятися. Ми б'ємо в саме серцевину царства Кощея. Нема танкерів, нема нафти, нема грошей, нема війни. Хочеш, щоб танкери в тебе все ще залишилися? Зупиняємо війну по лінії бойового зіткнення. Чесно, я не бачу поки що іншого варіанту в умовах наших ресурсів, з того, що в нас є. Звичайно, якби в нас були обіцяні 1000 ракет, то можна було б сказати, на кожну ракетну атаку ми відповідаємо аналогічною ракетною атакою. У нас їх нема. Якби в нас були якісь інші варіанти, заглушити їх, збивати всі, скільки ви не випустите, ми все збиваємо. У нас також їх нема. І в світі нема такої кількості ракет ПВО. Значить, залишається якийсь нестандартний хід, який має підірвати, закрити фонтан фінансування війни. Можливо, я в чомусь не правий. Але приклад Чорного моря показує, що це технічно можливо. І що світ це сприймає. Навіть коли йдеться про казахську нафту, яка насправді є нафтою Ротшильдів. Навіть це сприймає. Скажи, будь ласка, Мадяр зміг би реалізувати це, якщо б отримав наказ? Не думаю, що це його компетенція. Він відповідає за middle strike і конкретно в першу чергу за тимчасово. Але дивіться, хто командуючим України. Хай це робить той, кому належить приймати таке рішення. Єдине, що ми можемо собі дозволити, це висувати технічне. Так. Не чути тебе, зник звук. Зник звук. Зараз. Так, ще раз. Так, з'явився звук. Технічною ідеєю, тобто ми не можемо подібнюватися молоді, яка на мітингу. Хтось дуже активно телефонує Юрію Віталійовичу. Зараз він повернеться до нас, буквально секунда. А я попрошу вас підписатися зараз. Якщо ви ще не зробили це, я попрошу вас поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео. Напишіть коментарі, до речі, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть, будь ласка, свої думки. Але пишіть, це важливо. Не забувайте ставити вподобайки. Вони дуже важливі для каналу, бо ви підтримуєте канал. А по каналу постійно атакує наша влада. На жаль, ситуація поки що така. Тому я дякую кожному, хто не забуває підтримувати канал. А от повернувся Юрій Віталійович. Відповідаю, прошу вибачення, вхідний дзвінок. Ми не можемо подивитися молоді, яка на мітингу
визначає, хто має бути главкомом. Хоча кандидатура, до речі, гарна нового главкому. Але ми можемо тільки хто має робити цю операцію, мають вирішити військові. Я тільки можу, користуючись аналізом ситуації, спираючись на думку багатьох фахівців, сказати, що ключ до припинення фінансування війни лежить в зупинці нафтового кривавого експорту Росії. Те, що Мадяр перебив в Чорному морі, показує, що танкери можна зупинити. Технічно це можливо, причому не забруднивши два моря. Тепер стоїть питання, чи можна це повторити в Балтійському, в Середземноморному або в якомусь іншому Індійському там океані, от на цьому трафіку. З моєї точки зору, технічно це абсолютно можливо. Абсолютно можливо. Практика – критерій істини, казав нині немодний бородатий Карла Марла. Так от, практика Мадяра є критерієм істини, те, що зробити це можна. Відповідно, питання стоїть виключно в політичній площині. Ціна, те, що стоїть на кону цієї зими, страшні страждання людей і дезінтеграція взагалі економіки України, з моєї точки зору, виправдовує будь-які ексцеси у вигляді там звинувачень нас у порушенні міжнародного морського права. Тут, до речі, не всі фахівці з цим погоджуються, але всі фахівці погоджуються, що вбивство дітей в ліжках є злочином проти людяності. І в умовах постійно продовжуючого злочину проти людяності розглядати інші порушення, наприклад, там порушення екології у вигляді спаленого лісу в Харківського, Тереб'янського лісу. Це ж також, в принципі, порушення закону, спалювати ліс. І рикошет, який попадає там в будинок 19 століття, також порушує міжнародне гуманітарне право. Ймовірно, що і псування машинного відділення російської бляшанки також є порушенням приватного майна. Причому, можливо, навіть не російського, формально це може бути якась африканська країна. Але, перепрошую, мене це не гребе. В умовах, коли кожного тижня в нас убивають десятки дітей, цивільних, стариків, недвижимих хворих, все це відходить абсолютно на задній план. І от тут якраз відкриваємо Конституцію. Президент України клянеться на Конституції захищати права і свободи кожного українця. Не дивлячись на його демагогію, не кожен з нас президент, тільки він. І от тільки він може приймати таке рішення в ході війни. Крапка. Дивись, цей ефір 100% будуть дивитися, аналізувати на банк. Я сподіваюся, що вони почують і побачать. Колись я з тобою в ефірі озвучував, що треба бити по Валберіс, більше того, пояснюючи, наскільки це важливо. До речі, я дуже радий, що почули. Сподіваюсь, що і про інші ідеї, які звучать в цьому та інших ефірах, не тільки почують, а по цих ідеях будуть працювати. Бо це потрібно кожному, а не окремо тобі, мені чи ще якимось людям. Це потрібно країні. А країна вимагає дій. Не погроз, а дій. Ми знаємо, що росіяни – це біосміття. Але біосміттю не треба погрожувати. Біосміття треба утилізувати і створювати йому неможливі для життя умови. Тому... Борислав, переб'ю, дивись. Знищити все біосміття неможливо, а от позбавити їх заправки можливо. Тому працюємо в цьому напрямку. Твоя рекомендація ударити по алкохабам Російської Федерації дійшла до адресата. Тож, те, що я пропонував, знову почули? Скажи, будь ласка, те, що я пропонував, знову почули? Почули. Я радий, що я можу так допомагати своїй країні. Більше того, я системно сиджу, аналізую, бачу, що дійсно які болісні моменти для Росії є. Погано, що те, що я бачу, дехто в Україні навмисно ігнорує, а накладає санкції в помсту за те, що я ставлю запитання. Та хто ж такий Вова, для якого будують дім в династії? До речі, хочу звернути увагу, що жодне питання про Вову, про дім в династії, про корупцію, про те, чому він підписав подання на накладання на мене санкцій на інших, про 7 років служіння президенту, а не державі, всі ці питання
Фьодорову наша потужна українська правда чомусь не поставила. Навіть не уявляю, чому. Ну, мабуть, зірочки так сталося, так? Злий ти, злий. Але справедливий. Але справедливий. Добренько, доживемо до кращих часів. Ти ж знаєш, що найтемніший період доби перед світанком. Далі буде все добре. Дякую тобі за сьогоднішній ефір. Дякую, що був з нами. Па-па. Друзі, я щиро дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Я хочу подякувати вам, що ви не забули поставити вподобайки, підписались, прокоментували, поширили відео. Взагалі були активні. До речі, в коментарях напишіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що ті пропозиції, які сьогодні озвучив Юрій, варто не просто почути, а реалізовувати. Бо це може наблизити кінець війни, який чекають в Україні всі. А дехто не тільки чекає, ще й наближає. І ще одне. Я буду вам вдячний, якщо ви підтримуєте канал і своїми подобайками, і своїми коментарями. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, як я і казав, місто, селище, країна, район, область. Пишіть, тільки точну адресу не треба. Все інше, будь ласка. А ще напишіть свої думки. Як ви вважаєте, що у нас попереду? Дуже цікаво. Ну і чи був цей ефір інформативним для вас? У будь-якому випадку, дякую, що дивилися, і дякую, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, приєднуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що у України є майбутнє. Тож гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.